Привіт, Україно! Огляд соняшників поверхневий від компанії Grand Siemens, дистриб'ютора Агросфера 2018. Дане поле у нас це поле з Лейквуд, в другій частині буде поле з Арденом. Контактні дані на дистриб'ютора я залишу в описі під даним відео. На даному полі проводилася гербіцидна обробка, потім із-за підвищеної вологості через деякий час там пішла друга хвиля бур'янів, тому проводили підгортання. Ну, підгортання якість середня, скажімо так, зараз буду намагатися вам показати в масиві. Але тим не менш це бур'янці прикидало і посіви будуть не ідеально чисті, але ну, точно не забур'янені якби. Забур'яненість тільки буде спостерігатися, ось, скажімо, на краю, де ми зараз знаходимося, де там просів, або вирізав, вигорнув, і ось така ось амброзія є. Але в масиві, ну, зараз покажу більш детальніше. Це у нас так зване демо-поле, але сіяне після попередника пшениця, рихлення, про посів відоси є, він вже скоро, я бачу, соняшник буде вже і зацвітати. Це добре. Де-інде тут є падалиця позаминулорічного соняшника, тому звідсіля вже нікуди не дінешся, але ну, дуже рідко вона зустрічалася, це ми бачили на раніших фазах розвитку. Ми це побачимо і виділимо основний масив соняшнику вже через деякий час, як воно зацвіте, як він зацвіте і буде гарненько показувати свою відмінність. Значить, оце представник Лейквуд. Листочки крупненькі, кругленькі такі, красивенькі, все. Листя побите трошки градом. Були гради, він попадав. Два точно такі. Ну, міленькі, звісно, були, але були в раніших фазах розвитку. Тому, якби він перетерпів достатньо немало тут. Взагалі в цьому році, що кукурудзи, що соняшники, якби у нас потерпіли немало біди. Так, що у нас? Давайте спустимося на землю, як то кажуть, так, і подивимося. Значить, ну ось опадалиця тоненька, оце 100%, тому що він навіть не в рядку росте. Оце ж таке підгортання було, ну тим не менш, я думаю, чистота нормальна буде. Амброзія ця маленька, вона так маленькою залишиться 100%, тому що їй мало світла. Вовчка, до речі, не спостерігаємо теж. Ну, взагалі, от ми без камери походили туди, ну, наліво, направо, і вниз, і вверх, наскільки це можливо, і не спостерігаємо. Ну, я думаю, ви зараз теж бачите, що якби по всьому полю це ж дурня ходить на камеру знімати. Ми для себе подивилися, точно впевнені, що з вовчком, от в даному випадку, даний гібрид справляється на наших землях, тому що, я не пам'ятаю, правда, скільки він раз Лейквуд, але він же ж під Clearfield, це я пам'ятаю. Це інформація, яку я точно знаю. А от за расовість, по-моєму, чи 5, чи 6, ну, можу помилятися. Ну, не суть важливо, якщо ви зайдете на сайт дистриб'ютора, ви цілком знайдете цю інформацію, описи, все інше. Ну, по хворобам там і ржа може якась є, ось дивіться, спостерігайте, є, але тут ніхто ніяких фунгіцидних обробок, ніхто нічого не робив. Оце ну, посіяли гербіцидна з часом, коли там вистрілив момент дощу, коли не було, і підгортання, все, більше тут ніхто нічого не робив. Ну і, до речі, табличку ми теж встановили з Лейквудом на цьому ж полі, але, правда, до траси. Далеченько, це чисто на цей рік дане демо-поле по його розташуванню. Ну, буде нам на відео буде видно, що це саме Лейквуд. Така пам'ятка, щоб ніхто не забув. Так, діляночка з Арденом. Поки Юра зараз буде забивати. Ти в бугорчик же, да? А, заходить. Забиває табличку. Ми пройдемо. Та хватить, бо ми її потім не дістанемо по осені. Прийдеться косити її. Ми її в рядок якраз забили, щоб дізнатися урожайність самої таблички. Так, ну що у нас тут? Ну, під посадкою, як завжди, таке незрозуміло що. Тому ми підемо зараз отак трошки вище і в масив. Як бачите, маленький, страшненький. Тут дерева дають просратися соняшнику. Але
Тут ось в масивчику, ну що я можу сказати? Этот, походи вовчка, подивись, поняв? Квалду брось. Ти каран. Походи отак, ну сюди, лівіше, правіше, мало лі, знаєш, щоб більший охват зробити. Зараз робимо поверхневий огляд. Ну що, висота деяких? Ну, щоб ви розуміли, ну це десь 2,20. Ну, більш-менш вирівняніший. Форма листа трошки інша. І так, взагалі колір, по-моєму, відтінок, якщо не помиляюся, теж інший, на відміну від Лейквуда. Ну, на те він і соняшник же ж інший. Операції всі робилися тут аналогічні. Повністю. Що у нас? Міжряддя закрите. І давайте поглянемо, що тут у нас. Ось така картинка у нас. Не бачу, да? І я тут не бачу теж. В принципі, ось така картинка. Падаличка соняшника тут теж є. Отаке ось. Оце ось, бачите, оце. Це поза минулорічний. Ну, мінус врихлені, що падаличка може трошки грати не в нашу, як то кажуть, команду, не в нашій команді. Ось, бачите, ось рядочок, ось він Арден, а ось падалиця. А маленька теж, на неї, правда, йде ж сила землі, все. Ну тут ми нічого не зробимо, тому що падалиця була теж Clearfield і гербіцид її нічого не зробив. Тому якось так. Ну, тим не менш, нічого страшного я не вважаю, не вбачаю в цьому. У нас же ж не мама, папа, як то кажуть, не ділянка гібридизації. Тому, я думаю, нічого страшного тут не буде. Головне, кінцевий результат, який дасть нам врожайність. І головне, що от показники по вовчку нормальні. Це класно, мені це подобається. Був сумнів, була тривога, що, можливо, вовчок проявився, але ж ні. Що у нас тут? Нижні яруси листів, як бачите, теж хворіють трошки, може якась іржа там, ще десь щось. Тут град був, але, походу, менший, тому що... Ну так, листочки є побиті, але не так, як на Лейквуді. Масив приблизно весь однаковий. Плюс-мінус, там, пару сантиметрів, я маю на увазі, в рості соняшника, там, і все інше. Можливо, де земелька трошки гірша, десь трошки краще. Ось, бачите, деякі це вже починають цвісти. Вже і бджілку десь бачив, а ось вона. Бджілка, дай меду. Так що так, і он. Ось ще розкривається. Ну, я думаю, пізніше, як уже він почне цвісти повністю, я думаю, у нас вийде зняти ще огляд особливості з коптера, щоб побачити, що воно і як. А от в основному масив такий. Ну, як ви розумієте, що по всьому масиву ходить це таке. Ми вже пройдемо або за кадром пізніше для контрольки, так, або ще якось подивимося. А от для огляду, ну, поки що радує. Радує зовнішнім виглядом, радує тим, що вовчка немає. Ну і сподіваємося, що по третьому пункту врожайності теж порадує свій час. Ну, а там все обов'язково з комбайна, якби по що-що, ну, збирання по-любому покажемо. Навіть, як то кажуть, на старий телефон, якщо якісь проблеми з технікою будуть, все рівно покажемо, результат зафіксуємо. На цьому буду з вами прощатися, до наступних оглядів. Підписуйтесь на канал, заходьте в опис, там дуже багато корисної інформації. Дякую за перегляд і до побачення.